Всім привіт! Зараз ви побачите наше нове розслідування. Це тільки перша частина, тож аби не пропустити, обов'язково підписуйтесь на наш канал. А також коментуйте і лайкайте. А якщо у вас є бажання і натхнення підтримати нашу невеличку команду фінансово, обов'язково натискайте кнопку «Донат». Вітаю, це «Наші гроші», я Денис Бігус, і зараз буде «Хой». Але до того, як важливе. Вийшли свіжі випуски нашого нового проекту «Геометрія Л». В них ви маєте чудову нагоду розвіяти свої стереотипи про ветеранів АТО та екоактивістів, а невдовзі ще й про програмістів та ЛГБТ. «Геометрія» тепер виходить щотижня на нашому YouTube-каналі. І це крута нагода підписатись на нього от просто зараз. Навіть якщо ви це бачите по телевізору, а якщо в інтернеті, то тим більше. А тепер до основного. Хто мер Дніпра? Це просте питання. Борис Філатов. Я знаю, ви всі в курсі. Він же ж Фейсбук-зірка, влаштовує парі з президентом на свою посаду. Він же вибори виграв, за нього голосували кінець кінцем. Тупе питання, коротше. Давайте спробуємо так. Хто керує Дніпром? Хоп! І стало цікавіше. Валерія Іванова 3 місяці спостерігала за одним дуже примітним офісом. Офісом, який не має жодного стосунку до мерії, який належить людині без офіційних посад, офісом, під яким чиновників з адміністрації більше, ніж під адміністрацією. Де щопонеділка службовці збираються на наради, куди департаменти міської адміністрації возять документи. Це офіс Геннадія Корбана. Зважаючи на кількість матеріалу, в цьому розслідуванні 2 частини. Сьогодні буде перша. Умовно ми назвемо її політична. Вона познайомить вас з героями. А за тиждень буде вже про гроші. Багато грошей. Дніпро. Житловий комплекс «Амстердам». Елітний і дуже дорогий житловий комплекс. У жовтні 2015-го Служба безпеки та Генпрокуратура затримали тут Геннадія Корбана. Партнер олігарха Ігоря Коломойського та найвідоміший рейдер. Ні, не нариваємось на позов. Тому конфліктолог. Найвідоміший конфліктолог України Корбан на момент затримання встиг стати заступником Коломойського в облдержадміністрації, викрасти людину, скласти повноваження, піти на парламентські вибори, масово підкупати виборців і попри це програти. Не отримав мандат, отримав мем «Маршал Гречка». Этим занимается благотворительная организация абсолютно на законных основаниях. Более того, я считаю, что люди должны есть. У жовтні 15-го Корбана звинуватили одразу за 4 статтями: організація злочинного угрупування, привласнення і легалізація коштів, викрадення кількох чиновників. Це відбувалось на тлі конфлікту Порошенка і Коломойського, тож соратники Корбана пояснювали все політзамовленням. Зрештою, він сам визнав один епізод – викрадення тодішнього голови Держземагентства. В операції було задіяно більше 5000 працівників СБУ, більше 50 слідчих ГПУ і навіть бронетранспортери. Проти цієї армії на захист друга встав нардеп, в майбутньому мер Дніпра Борис Філатов. Марина, двери никому не открывают. У нас квартира народного депутата. Покажите, пожалуйста, документы, что это ваша квартира. В смысле? Моя квартира рядом. А эти двери какие? Я стою возле квартиры своего товарища. Кого? Корбана Геннадия Олеговича. Отойдите, пожалуйста, от двери. Марина, не открывай двери, звони в милицию. Пожалуйста, проведите, пожалуйста, следственные действия. Открывайте, пожалуйста, дверь. Мы вас просим, последний раз, отойдите, пожалуйста, не мешайте проведению следственных действий. Філатова вистачає на кілька хвилин. Корбана затримують. Ну прекратите, что вы делаете тут? Уважаемый, разрешите, пожалуйста. Тут живут мои дети! Да держите! А куда вы лезете в дом мой? Куда вы в дом мой лезете? Веди. Все, веди. З того моменту про Корбана загалом нічого й не чули. Було, звісно, там кілька новин про судовий процес, про умовний строк. Він давав якісь коментарі після цього. Але загалом тиша. Для тих, хто особливо не слідкував, а ми розуміємо, що ви особливо не слідкували, останні спогади про Корбана – саме оце відео.
І ось ми через роки забуття приїжджаємо на це місце, а там... Вересень 2019-го. До житлового комплексу «Амстердам» приїжджає цей кортеж. 2 броньовані гелендвагени і 2 ленд-крузери. З нього виходить делегація в оточенні охоронців. Ці люди, ми розкажемо про них за кілька хвилин, йдуть до офісу Корбана. Він тут же, в Амстердамі. За коротких 4 роки Амстердам з місця проведення спецоперації силовиками перетворився на місце керування Дніпром. Ми знаємо про це, адже кілька місяців щодня спостерігали за відвідувачами Корбана. Тисячі гігабайтів відео, сотні годин спостереження, кілька цистерн кави, і ми можемо стверджувати – верхівка Дніпра їздить до Корбана як на роботу. Знаєте, що вас у Дніпрі називають тіньовим мером? Як ставитесь до такого статусу? Всегда есть люди вот в любое время, в любом городе. Ну, в истории мы знаем, что всегда были такие люди, которые, как знаете, их называют по-разному. Визионеры, еще как-то, да. Ну, то есть люди, которые могут влиять на что-то, лоббировать. Возможно, это так, я это не отрицаю. Дніпро – велике індустріальне місто, мільйонник, 4-те за населенням серед міст України. Його називають космічною і діловою столицею країни. Останні 4 роки його офіційно очолює Борис Філатов, колишній партнер Коломойського по бізнесу, колишній заступник Коломойського в обладміністрації і друг Геннадія Корбана. Після затримання і невдалого для обвинувачення судового процесу Корбан отримав 3 роки умовно, провів кілька років в Ізраїлі, тихо повернувся у Дніпро і заліг на дно. А Філатов виграв вибори мера, склав депутатський мандат, зблизився з командою Порошенка, розсварився з Коломойським, очолив Дніпро і став зіркою Фейсбуку. Навіть якщо ви цікавитесь політичною ситуацією, оце і все. Кінець історії. Корбан зник, Філатов керує великим потужним містом. Самостійний політичний гравець. Але що, як ми скажемо, що це все ілюзія? Геннадій Корбан – ваш близький друг. Да. Його називають, я не знаю, чи погоджуєтесь ви з цим визначенням, але таким тіньовим мером і найвпливовішою людиною. Да, и у него есть параллельная мэрия, я это тоже уже слышал. Он не теневой мэр. То есть он не керует никакими коррупційними справами. Ну що, погнали по суті. Важливий момент. Ми відібрали лише окремі візити, які зняті найкраще і, відповідно, найкраще ілюструють історію. Але в нас майже 3 місяці спостереження за цим офісом. І тому ось вам моє загальне враження. В Дніпрі можуть просто продавати будівлю мерії. Тому що навіщо на неї витрачатись, якщо всі один чорт у Корбана сидять? 9 вересня. До офісу Корбана в Амстердамі приїжджає ось цей кортеж, з якого ми і починали. Кубики, ленд-крузери, охорона. На годиннику 12:54. Кортеж належить Михайлу Кошляку. Він друг і бізнес-партнер Корбана. А ще Кошляка називали головним силовиком групи компаній «Приват». За 3 хвилини одночасно із Кошляком до офісу Корбана на білому Ягуарі приїжджає завідувач бюджетом Дніпра. Артем Хмельников – голова комісії міськради з питань бюджету та фінансів. Він завідує доходами міста, готує проекти бюджету та контролює його виконання. Город может не досчитаться средств, снова-таки благодаря тому, что растет заработная плата. Зустріч за участі голови бюджетної комісії Дніпра та делегації друзів Корбана триває майже 2 години. А потім друзі Корбана пересідають в машину до головного по бюджету міста. 14:45. Голова бюджетної комісії виходить з офісу. В руках документи. Поруч люди, яких привіз Кошляк. 2 години тому ось цей чоловік в червоній футболці, ще один з сумкою і ще один в сірому піджаку з портфелем виходять з кортежу Михайла Кошляка. Тепер вони виходять в компанії Хмельникова. З одним прощаються, 2 сідають до нього в автівку.
За декілька хвилин з охоронцями виходить і сам Михайло Кошляк. Забирає з собою того, хто залишився, і весь кортеж їде з парковки Амстердаму. Відтоді минуло 2 місяці, і ми йдемо на інтерв'ю до Геннадія Корбана. Відчуваю, наче я якийсь місцевий чиновник. Аби спитати про його гостей, і тих, яких вже показали, і тих, про яких буде далі, та причини їх візитів. Місце – той самий офіс Корбана в Амстердамі. 9 вересня до вас приїжджав голова бюджетної комісії Артем Хмельников Так, разом з Михайлом Кошляком. так. Що обговорювали на цій зустрічі? Чому взагалі голова бюджетної комісії їздить до вас в офіс? Мельников действительно ко мне иногда приезжает, как, смотрите, и в качестве главы бюджетного комитета, и в качестве просто депутата, да, но бюджетный комитет состоит преимущественно из депутатов, которые прошли по спискам партии УКРОП. Естественно, конечно, Хмельников, понимая, что я влияю на депутатов партии УКРОП, которые составляют костяк бюджетной комиссии города, он приезжает по вопросам работы, в том числе бюджетной комиссии, и в том числе по работе с бюджетом. Одразу після розмови з Геннадієм Корбаном, буквально на порозі офісу, ми зателефонували Артему Хмельникову. Отримали коротке і різке. Я з журналістами у неділю не спілкуюсь, на все добре. Але вже за годину щось трапилось. Це щось переконало Хмельникова стати люб'язним. Можете меня набрать завтра после 12? Я дам комментарий по любому вопросу. Спасибо. Під час розмови Хмельников практично дослівно повторює тези, які ми чули від Корбана. Можливо, приїжджав. Це є якась регулярна у нас практика зустрічі, оскільки я є головою бюджетної комісії міської ради, і іноді необхідно погоджувати певні питання з фракцією і з партією, з політичною. І ми ці питання узгоджуємо, погоджуємо, обговорюємо з приводу розвитку міста. Це нормальна практика. Що безпосередньо обговорювали, які питання конкретні, Я не пам'ятаєте? пам'ятаю, що безпосередньо обговорювали. Можливо, приїжджав. Це є якась регулярна у нас практика зустрічі. И в качестве главы бюджетного комитета, и в качестве просто депутата, да. Іноді необхідно погоджувати певні питання з фракцією і з партією, з політичною. Бюджетный комитет состоит преимущественно из депутатов, которые прошли по спискам партии УКРОП. І ми ці питання узгоджуємо. Понимая, что я влияю на депутатов партии УКРОП, Це конкретний раз. Про що ви? я не могу точно. Не Я не пам'ятаєте? пам'ятаю, що безпосередньо обговорювали. Звучить майже переконливо, але голова бюджетної комісії, якщо йому потрібно в чомусь переконати депутатів комісії, повинен говорити з депутатами цієї комісії, а не з нечиновником і не депутатом Корбаном та його другом, про якого ані головний по бюджету Дніпра, ані Корбан згадувати не хочуть. На цій зустрічі 9 вересня ще був присутній друг і бізнесмен Геннадія Корбана Михайло Кошляк. Пам'ятаєте? Михайло Кошляк? Так. Ні, не пам'ятаю такого. Я думаю, что вы ошибаетесь. Возможно, эти люди приезжали в одно время, но точно не разом. Ну, это несовместимо. Не разом. Нет, не разом. Разом. Приїхали з різницею у 3 хвилини, 2 години говорили, а потім частина делегації Кошляка пересіла до голови фінкомісії Дніпра. Сподіваємось, це достатнє нагадування. А тепер згадаємо ще одного учасника. Під час цього засідання до офісу Корбана приїздить на чорному «Лексусі» Олексій Бурик, радник офіційного мера Філатова. Советник по вопросам капитального строительства.
Олексій Бурик, екс-директор департаменту ЖКХ та будівництва облдержадміністрації часів Януковича. Люстрований, офіційно не може займати чиновницькі посади, абсолютно непублічний. Он в том числе помогает выстраивать мне логистику. Вот он приходит и говорит, что мы будем делать сейчас, допустим, там, район там, Петра Калнишевского, потому что по логистике мы можем там сделать технику. Вот такого плана. Логістику Бурік вибудовує, об'їжджаючи офіс Корбана щопонеділка, як на звіт. А ще періодично відвідує міський департамент благоустрою і капітального будівництва. 11 вересня. До департаменту будівництва приїжджає Lexus Олексія Бурика. Лише в цей день він приїде сюди тричі. Він то заходить в будівлю, то проводить зустрічі під департаментом. Періодично до його авто приходять працівники департаменту. Потім повертаються на роботу. Нагадаємо, людина, до якої бігають чиновники і яка приїздить з офісу Корбана, має офіційний статус аж позаштатного радника. А чого він їздить у департамент благоустрою, як собі на роботу? У нього з департаменту до нього в машину сідають працівники департаменту, потім виходять, потім знову сідають, виходять. Він їм щось таким чином радить? Що він взагалі робить в департаменті благоустрою? Не, ну если он советник мэра, конечно, он может ездить в департамент благоустрия, никаких проблем. Подождите, то есть я же не скрываю, что это мой радник, не скрываю. Я не скрываю, что мы общаемся, не скрываю. То есть я не скрываю, что мы знакомы, не скрываю. То есть от того, что он в том числе общается с своими подчиненными, то есть он радник. То есть радники общаются с подчиненными. В этом нет ничего странного, не могу понять. Він дає якісь вказівки, правильно, працівникам департаменту? Ну, наверное, дает. Так, новина для Дніпра. Позаштатний радник мера може радити лише самому меру. Він не може давати вказівки державним службовцям департаменту. Особливо, коли він на цьому департаменті заробляє, а Бурик заробляє. Його компанія «Будрегіон» активно займається, звісно ж, капітальним будівництвом. Департамент обладміністрації, який очолював Бурик, за останні 3 роки віддав «Будрегіону» більше мільярда гривень. На міські тендери фірма не ходить, але переможці цих тендерів за технікою приходять знову ж таки до Бурика. Тобто радник мера міста має бізнес, пов'язаний з конкретним департаментом мерії. Він регулярно з'являється в цьому департаменті, пропускаючи через себе його працівників. Та щопонеділка їздить на зустріч з Корбаном. Чудово. Головний у міськраді по доходах Дніпра до Корбана їздить. Радник по капітальному будівництву до Корбана їздить. Зараз підтягнуться інші напрямки. 2 вересня, 11:43. До офісу Геннадія Корбана заїжджає чорний «Лексус». Це приїхав заступник Філатова Олександр Сидоренко. Він контролює взагалі всі департаменти, підпорядковані міськраді. За декілька хвилин до Корбана заїжджає ще один чиновник. Це Олександр Козік, начальник управління доходів міської адміністрації, унікального управління, яке існує тільки в Дніпрі. Управління, яке створили за порадою Корбана, а потім Корбан запропонував Філатову на управління доходами міста свого менеджера. Я предложил Борису взять Козика, забрать его из бизнеса, по сути, да, потому что он действительно высококвалифицированный менеджер, и создать, так сказать, под его руководством управление доходом, для того, чтобы он фактически администрировал местные сборы. Ну як віддав? Максимум виділив на аутсорсі, адже тепер цей менеджер вперто повертається до Корбана. Ви їздили до Амстердаму, до офісу Геннадія Корбана? Могу. Я там бываю достаточно часто. Я могу его попросить о чем-то, да, то есть, допустим, иногда так получается о том, что в ходе анализа я вижу, что очень крупные, допустим, предприятия, ну, назовем так, не совсем корректно производят оплату. По соответствующим моментам, да, я не имею доступа к бенефициарам этих предприятий. Вот в таких моментах я прошу его посодействовать организации встречи там с менеджментом или с кем-то еще. Так, тобто начальник управління доходів мерії шукає зв'язку з бізнесменами, які не сплачують
податки. Не через мера, який, до речі, теж відомий бізнесмен і знає всю місцеву еліту. І на додачу ще й має піклуватись про бюджет, а просто регулярно їздить до Корбана. Ок, прийнято. А ось до офісу Геннадія Корбана по черзі заїжджають 3 білі «Тойоти» з майже однаковими номерами. Перша, за 10 хвилин друга і третя. Доки вони їдуть, вгадайте, з якого важливого департаменту тут ще не було гостей. Це приїхали співробітники департаменту транспорту та інфраструктури. Приїхали як на нараду з документами. Очільник департаменту Ігор Маковцев візити до Корбана не спростовує. Коли ви востаннє приїжджали до Геннадія Корбана до офісу Амстердаму? А яке це питання стосується нашої теми? Коли востаннє приїжджали? Пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Не пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Цей місяць, Не попередній. пам'ятаю. Ну, не пам'ятаєте. Ну, не Але пам'ятаю. приїжджав. Ну, я знаю, де знаходиться це здання, я знайомий з цією людиною, ну, в цілому, да, я був там. Угу. А що обговорювали? От коли зустрічаєтесь, що обговорювали? Я не пам'ятаю. Врешті пам'ять потроху повертається. Ми розмовляємо як людина з людиною і обсуждаємо різні питання. Ну, це вони не являються в плоскості публічної. Чи має він якийсь вплив на ваші рішення? Як посадової особи? Я думаю, ні. Думаєте чи ні? Важко сказати. А от Корбану легко сказати. Виявляється, що плоскості таки публічні. Мы с ним затеяли такой проект, называется транспортная концепция. И с Маковцевым мы обсуждаем именно эти вещи, плюс вопросы развития транспортной сети. Потому что он часто советуется, как мой партийный деятель, да, и как человек, который занимает ответственную должность. То есть, например, советуется, какую программу включить в следующий год. Так, жодним чином не ставимо під сумнів компетенції Геннадія Корбана. Дуже багатогранна людина. З ним радяться про доходи, бюджет міста, капітальне будівництво, транспортну концепцію. Где есть проблематика, как ее решать. Я глубоко в теме, я глубоко разбираюсь в госуправлении. Я действительно знаю многие детали. Чи залишились вагомі і апетитні сфери міського життя, від яких ще не було візитерів? Звісно. Часто в гостях у Геннадія Корбана цей білий БМВ. Це приїздить Сергій Пустовий, секретар комісії з питань архітектури, містобудування та земельних відносин Дніпровської міськради. До речі, балотувався за списками «Опоблоку», який офіційний мер Філатов нібито знищив. За 2 года я уничтожил в Днепре Опоблок. Да-да, лидера электоральных симпатий, обладателя рейтинга и вообще врага Украины. Уничтожил везде и всюду, системно и бессовестно. Але те, що нібито знищив мер Філатов, відродилося в офісі не мера Корбана. Действительно, лидеры фракции иногда приезжают ко мне, поскольку я, в общем-то, где-то влияю на мнение большинства, которое составляет укроп. Поэтому, если вы заметили, у Филатова, например, все сессии проходят очень мирно, очень быстро, там даже рекорд. На останньому інтерв'ю, здається, у Скрипіна, Так. коли він вас запитав про те, чому ви співпрацюєте з депутатами опозиційного блоку і з екс-владою, відповіли: Если ты получил власть, есть прекрасные законы. Влюби. Не можешь влюбить – купи. Не можешь купить – убей. Это вот ваш вопрос, почему вы с ними не расправились. Мы остановились на 2-й стадии. Все нормально, все под контролем. Так за що купуєте? За нал чи підряди у місті? Яким чином це Я відбувається? лично их не Чи покупаю. якісь департаменти на їх? Я думаю, что ваш вопрос несколько преувеличен. Я не занимаюсь покупкой этих лидеров фракций или этих фракций. Да. У них есть свои интересы. Есть интересы на округах. У их депутатов есть интересы на округах. То есть, условно, есть территории, где депутаты обслуживают свою территорию, заботятся о ней. Да. Естественно, они иногда
просят меня подкорректировать, возможно, какие-то планы исполнительного органа для того, чтобы на том или ином округе было там, может быть, сделано больше работы или уделено больше внимания. І знову згодні. З ким ще коригувати плани виконавчого органу Дніпра, як не з людиною, яка знає все про життя міста, які звітують чиновники за всіма напрямками, які радять радники з колосальним досвідом. У Дніпра закінчуються департаменти, які не їздять до Корбана. Цей червоний бус належить працівнику департаменту правового забезпечення, який наглядає за виконанням судових рішень. А це приїхали консультуватись працівники департаменту житлово-комунального господарства. А це офіційна мерія і її офіційний мер, за якого проголосували люди – Борис Філатов. Я вообще слідкую за всем, у меня такая работа, то есть я должен понимать, что происходит в городе. Поверьте, я все читаю, мы об этом поговорим. Поверьте, я как бы собираю информацию из открытых источников, потому что это моя работа. То есть в этом сложном городе я должен понимать, что происходит. Мер все читає, мер все бачить. Окрім того, хто їздить до Корбана і які рішення ухвалюють на цих зустрічах. Я дискретно не слежу, кто за кем куда двигается. То есть я еще раз говорю, то, что они могут ездить, ездить. Почему ездить, я вам объясняю. То есть это человек, который влияет в том числе на совет 1 и 2. То есть не знаю, может они там сидят за что-то расторговываются. Не знаю. Давайте так, откровенно. Мэр города – это мой друг. Это многолетний партнер, с которым мы вместе много лет провели в бизнесе, в совместном бизнесе. В свое время, в 2015 году, после того, как перестал заниматься государственной работой, я возглавил партию «Укроп». И как бы с тех пор я, в общем-то, не ослаблял внимания над людьми, которые прошли в депутаты, и работал с ними все это время. Давайте так, відверто. Лише один із зафіксованих нами візитерів офісу Геннадія Корбана – член його «Укропу», на який він, за його ж словами, має вплив. Решта – депутати і чиновники, які відповідають за бюджет, тендери, доходи, будівництво, транспорт, землю, ЖКХ. Все, що відбувається в місті. Все, на чому в цьому ж місті крутяться гроші. Як на мене, ми зафіксували більш ніж достатньо, щоб фраза «тіньова мерія Дніпра» звучала не як конспірологічні чутки, а як в біса. У адміністрації Дніпра по понеділках наради з друзями Корбана в офісі Корбана. Тіньова мерія, тіньова рада. Які питання там вирішуються? Філатов не знає, а ми розповімо. Тож за тиждень про тіньові тендери і тіньові бюджети Дніпра, які просто якось прошиті в ген цього міста. А на сьогодні все. Сподіваюсь, ви вже чітко усвідомили. Вам треба знайти наш YouTube-канал Bihus.info, підписатись на нього і натиснути дзвоник. І тоді ви першими будете бачити і наші нові розслідування, і решту наших проєктів, яких немає поки що в телеефірі. Геометрія, подивіться нову геометрію. Реально дуже кльова. Ну і ще я маю сказати про Інстаграм, Телеграм і ось це посилання, за яким ви можете нас підтримати, і це дозволяє нам місяцями спостерігати за якимись людьми, тому що насправді це дуже дорого. І ваша допомога нам дуже потрібна. Все, дякую. В цьому ефірі побачимось за тиждень. До зустрічі.